протистояти можливому загостренню та спробам мігрантів незаконно прориватися через державний рубіж. На Буковині прикордонники з поліцейськими провели спільні навчання. Детальніше у наступному сюжеті. У формі, з обладнанням, зброєю та собаками. На ділянці відділу прикордонної служби 31-го загону поліцейські спільно із прикордонниками цього року вперше провели навчання із протидії незаконного перетину рубежу мігрантами. Ми змоделювали сценарій, за яким виявили ми групу незаконних мігрантів, які намагаються подолати державний кордон. Відповідно, ми змоделюємо ситуацію, коли ми будемо їх блокувати і розсередоточувати на невеликі групи. В подальшому вони будуть всі затримані і направлені на фільтраційний пункт. В подальшому будемо встановлювати їхні особи і відповідно направляти до місць утримання. Такі навчання пояснюють тим, що ситуація, яка відбувається на кордоні Білорусі та Польщі, непроста. Відтак необхідно забезпечити надійну охорону рубежу та не допустити керованого потоку незаконних мігрантів до країни. Ми передбачаємо під час навчань два варіанти. Перший – це незаконний перетин кордону. Ми протидіємо за першим варіантом. І другий обумовлюється тим, що можливі виникнення групові порушення публічної безпеки та порядку. Додає, що у разі виникнення подібної ситуації для налагодження зв'язку із іноземцями підготували звернення ще й англійською та арабською мовами. Ми звертаємося до осіб з проханням дотримуватись законних вимог поліції, а також прикордонників, присісти і не пересуватися за межі визначеної території. Нагадаємо, що напружена ситуація на кордоні Білорусі, Польщі, Литви і Латвії, яка змусила сусідніх країн вводити режим надзвичайного стану і почати огороджувати кордон колючим дротом, триває із серпня, коли збільшився потік нелегальних мігрантів. Кількість осіб, які намагалися перетнути кордон, спочатку було 3,5 тисячі, а у вересні майже 8 тисяч, в жовтні – понад 17. Attention, attention, the police inform. If you don't follow the orders, force may be used against you. Даяна Грубер, Руслан Батюк, Теми дня, ТВА.